Вдруге Порошенка допитувати не будуть. Відповідне клопотання захисту відхилив суддя, що головою у справі про державну зраду Януковича. Суд погодився з формулюванням прокурора, мовляв, неналежна підготовка адвокатів до допиту свідка не є підставою для повторного допиту. Нагадаю, напередодні президент давав свідчення в суді через відеозв'язок. Зокрема, повідомив подробиці свого візиту до Криму у лютому 2014 року.